Вітаю вас, шановні друзі! Моя сьогоднішня співрозмовниця не лише чарівна жінка, талановита співачка, актриса, поетеса, композитор, режисер, педагог. Вона небайдужа людина, яка все своє свідоме життя займається благодійністю, допомагає дітям, підтримує військових, намагається зробити людей навколо щасливішими. Вітайте сьогодні в нашій студії співачка, заслужена артистка України, засновниця і керівник дитячої фабрики естради Тетяна Піскарева. Шли недели, пролетали минуты, невесомость, мы попали как будто, и едва не потерялись в городе большом. Линии жизни, радиальные ветки, мы как птицы в позолоченной клетке. Мне приснилось, что однажды все будет хорошо. Обручальных колец золота и венчальный наряд города. Мы парим далеко от земли, мы с тобою друг друга нашли. Обручальных колец золота, сердце бьется в груди молота. Я прижму твою руку к губам, я тебя никому не отдам, не отдам. Ось ви сьогодні не лише в Україні вас щиро приймають, а й за кордоном, і ви повернулись з Іспанії. Я знаю, що ви спеціально кілька місяців вчили цю мову чарівну, так. І одну пісню ви створили свою авторську, так. А дві пісні ви заспівали. Ви заспівали дві пісні, ну, от справді легендарної співачки Росі Охурада, так? Угу. От розкажіть про цей досвід, як приймали там в Іспанії вас? Приймали мене так, ніби я вдома, ну, по-перше. Звичайно, не вистачає тієї реклами, щоб потрапити на телебачення, там, на центральне іспанське. Не вистачає тих збірних концертів, де б представники з різних держав, наприклад, мали можливість зустрітися на якомусь концерті, чи це фестиваль може бути. Досить мало інформації в нас на Україні про те, що потребує іспанська публіка, іспанці саме. Але ж на концерті я співала, як вдома, і відчувала себе гарно, тому що прийшли на концерт українці, які давно живуть, працюють в Іспанії. Вони запросили своїх іспанських друзів. І саме для них, звичайно, я створила музичний блок пісень, які мене, по-перше, вразили. Я захопилася іспанською мовою, я захопилася музикою легендарної співачки Росі Охурадо. Я просто їй вдячна за її творчий шлях, і що я отак раптово, випадково навіть скажу, так сталося, що я так доторкнулася до її творчості і мистецтва. І тепер я можу сказати, що от я співала пісню «Мамо, повернись», от я починала. Я зараз от вам і глядачам запропоную пісню, яка називається «Algo se me fue contigo, madre». Ну, «madre», як ви здогадалися, напевно, це про маму. І коли я її співала, навіть якщо зараз жодна людина не зрозуміє так про що, все одно душа і відчуття, і почуття, які в цій пісні викладаються, і про що вона саме, будуть настільки сьогоденні, настільки влучні, що незважаючи, чи розуміє іспанську людину, чи ні, чи взагалі яка це була б мова, все зрозуміло. Зараз я заспіваю, так, тоді так, скажу, про що так, ця пісня. Просто. Madre,
se me fue contigo, madre. Яка доросла вже, вона виросла без мами. І ця людина звертається до своєї мами і каже: «Я так потребував твоєї любові, я так потребував, щоб кожного дня ти була разом зі мною. Але так доля склалася, що ми з тобою були розлучені. І я, як дитина, зробив би все, щоб цього не сталося. Чому ти мене покинула? Чому ти не змогла бути зі мною разом, поруч? І сьогодні я прийшов з тобою зустрітися, коли ти відходиш у світ інший. Сьогодні наша зустріч. І я знаю, що ми з тобою більше ніколи не поговоримо один з одним про те, що мені так болить». Оце переклад цієї пісні. Коли дитина зустрічається зі своєю мамою через багато років, прощаючись з нею в останнє. У вас справді дуже багато пісень саме таких чуттєвих, щирих, про почуття. Зміст? Зміст? Да. Ось ви сказали «Востаннє», а ще є пісня «Вперше». Це пісня Назарії Єрмцюка, яку ви прекрасно сьогодні виконуєте. Ось вона так само є в цьому диску серед інших ваших пісень. Це диск, який і україномовний, тут є один диск, і є ще один диск російськомовний, і має назву він «Тетянин день». Розкажіть про нього, будь ласка. Так, я маю можливість і право виконувати цю пісню. І на цьому диску дійсно вона є. І тут є всі пісні, які створюють моє життя останніх 10 років. Я зібрала всі ці пісні, я їх виклала в російськомовний альбом «Тетянин день» і україномовний альбом «Тетянин день». І тепер вся моя душа, всі мої думки, все, що я думала, все, що я робила, я такий, знаєте, як отчетний концерт на двох дисках я зараз вам відповідально пропоную. Чудово. Слухайте, що, чим чудово. Я займалася, де чудово. Я була. А ще можна відеокліпи прекрасні побачити на вашому YouTube-каналі, а також на сайті Тетяни Піскаревої. Ну і дуже багато інформації. Зокрема, от якась така сенсаційна інформація пролетіла, що весь інтернет, що Тетяна Піскарева на останніх місяцях вагітності підпрацьовувала таксистом, причому дуже крутим таксистом, тому що на Мерседесі не часто таксисти їздять. Що це було, Тетяна? Це була така неймовірна авантюра. І коли в мене рівень гормонів на 8-му місяці вагітності був надзвичайно високий, я на ту авантюру дуже легко погодилася. Я не знала, як воно буде, але от режисер Володимир Шуробура і мій директор Роман Біль, вони мені запропонували таку авантюрну ідею кліпа, і я так легко і з такою цікавістю на неї погодилася, що мені виявилося тоді, я повинна була 2 дні вчитися їздити на чоловіковому Мерседесі, бо такі великі машини для мене так складно, я не надзвичайний водій, бо я така неуважна водійка. Музика завжди, знаєте, заважає. А тим більше, коли тут ще дитина, там мама, значить, водички, боржомі, бананчик, апельсинчик, ні, та тепер сільодку, або огірок. Розумієте, це ж воно одночас. Але найцікавіше було те, що вивчившись, як їздити на тому Мерседесі, це треба було побачити, що в нас же ж були реальні герої, які голосували на трасі від видобичів туди на Стару Обуховську трасу. І коли вони голосували, щоб просто якесь авто попутне зупинилося, їх там підвезло десь до якогось села, там, яке по тій трасі, тут просто зупиняється Мерседес такий просто. І така жіночка біленька, знаєте, з дуже непоганим макіяжем, як для відеокліпу. Як для таксистки. Так, як для таксистки. Вона: «Вам куди?» А тут вони бачать, що ж їй вагітна. І вони з переляку відповідають: «Куди?» Я кажу: «Сідайте». І сідають. І ніхто, жодний з них не помітив камери.
І, значить, єдине, що я по сценарію грала, що в мене роль така. Сьогодні, останній день, я їду народжувати. От, а просто такий гарний настрій, що я, хто там, там їде десь, і нам одним шляхом, то ми зараз зустрілися, я вас підвезу. І от я казала, що мені там зараз подихати, а зараз мені хочеться того боржомі, а ще щось. А там хлопчик бідний, так він той Віталік махав на мене книжкою «Все о родах». Я спитала в нього, чи ти знаєш, як приймати роди, бо ось, може зараз буде, це відбудеться. Він каже, ні, ну давай готуйся. Студент, говорю. І він такий був, він бідний в п'ятнах, мені тоді вже його так жалко стало. Куди підвезти? Садись. Куда едем? Куда вы едете? У меня одно место. В каком направлении? У меня одно место. Студент. Хороший курс. А? Хороший курс. Чего? Какого заведения? ТЭП. А? ТЕП, може, знаєте, а що це? Дружба народа. Київський технікум електронних приладів. Та ти що, електронщик? Ні, програміст. Тебе потрібно пристегнутися. О, забувайте. Вони все мені розповідали, хто там дружина, хто чоловік, хто мама. Один навіть мене запрошував на огірки до тещі, з донькою якої він розлучився. Але ж до тещі за огірками він їздить, тому що дуже смачні. Там на початку такі, зараз ми побачимо кліп. А ви стільки таких історій від цих пасажирів набрали цікавих, що я думаю, ще не один відеокліп з такими життєвими так, історіями тоді ж, вони будуть. Тоді ж вони зупинялися. Я казала, що вони приймають участь у зйомці відеокліпу. Ми виходили і з багажнику нашого мерседесу, бідний, просто червоний від гарячі, вилазив Володимир Шурубура з монітором і, значить, тиснув руку, і ті люди вже і сміялися, вже і не знали, що вони, і, ну, розумієте, це якесь дивовижно. Хвилинка кліпу, будь ласка. Уезжаешь, уезжаешь.
Тетяночко, щиро вам дякую від великої армії ваших шанувальників і шанувальниць за те, що ви сьогодні побували в Житомирі, за те, що ви вже зовсім скоро приїдете до нас з концертами, привезете оцей прекрасний диск «Тетянин день» і будете знов і знов дарувати свою чарівну посмішку, тепло свого серця і свій професіоналізм і свою душу. І хотілося б від вас отаке тепле побажання. Знаєте, в чому, мабуть, ще ваш секрет? В тому, що, по-перше, що ви сонячна, і на яку б тему навіть ви не говорили, завжди у вас голос, от в нотках сонце, тобто це позитив. От журналісти про вас кажуть, що секрет вашого успіху – це божевільна працелюбність, і друге – це позитив, який зашкалює, і який можна нічим не можна вбити. Ми за це вам дякуємо. Тому прошу від вас от щире побажання для житомирян, для всіх, хто нас бачить по телебаченню і в інтернеті. Ви знаєте, я би хотіла заспівати вам пісню, яка сьогодні, мені здається, найкращим побажанням всім нам. Я сонячна, тому що я хочу бути сонячною, хочу своєю посмішкою і своїм позитивним ставленням до життя підтримати тих людей, яким сьогодні надзвичайно важко. Важко, до речі, всім. Але ж є ті люди, які взагалі потребують найбільшої підтримки. І я хочу їм заспівати такі слова, це пісня Володимира Кубінського. Другий куплет розпочну, тому що саме він побажання. Ти починай, вміло збирай вірних синів у намисто, з вроди дочок сплети вінок, ніби із мальви любистку, і розпочни шити з весни нову свою вишиванку. Діти твої прийдуть усі, як та зоря на світанку. Діти твої прийдуть усі, як та зоря, українська зоря, на світанку. Вставай, вставай, о землінько моя, збери дітей, блукаючих по світу. Велика наша хай буде рідня, що вміє співчувати і радіти. Нехай лунає голосний наш спів про ясні зорі і похожу днину, про мужніх тих нащадків козаків, що творять мужню і міцну родину. Слава Україні! Героям слава! І слава творчості! Слава прекрасним людям, які будують Україну, роблять українців щасливішими. Так. Дякую. Тетяна Піскарева, заслужена артистка України, чарівна жінка і просто мегаталановита співачка. Дякую. Будьте з нами, приходьте на концерти Тетяни Піскаревої в Житомирі, в Україні, за кордоном. Будьте з нами. До побачення. До побачення. Ну, мені здається, що все в нас з вами буде, бо ми добрі люди! Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила та й сказала мені: треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня «Солов'їна»,